Колись Ільченко, козак, король, круг. Іронічні казки. Про страшного дракона і дівчинку Сянь. Китайська казка. Жив у піднебесній країні в далеких горах мудрець і звіздар Фу Ци. Він був таким розумним, що інколи й сам не тямив того, що сказав. А люди часто приходили до цього самітника, щоб почути від нього хоча б кілька слів про майбутнє або ж спитати пораду в значній чи малій справі. Фу Ци нікому не відмовляв у допомозі, адже він любив погомоніти. Мешканці країни і сам імператор Ху були вдячні Фу Ци за його мудрість. Якогось нещасливого дня у Піднебесній з'явився страшний дракон. Подейкували, що він прилетів зі Східного моря, на островах якого ця істота й народилася. Дракон ширяв над містами, садами, полями, вивергав полум'я, хижо клацав зубами, а іноді, злетівши високо в небо, зі страшним ревом стрімголов спускався на землю, лякаючи всіх – селян, воїнів, ремісників і чиновників. Люди ховалися, хто де міг. Ця зелена істота, відчуваючи свою силу, злісно реготала і гарчала: «Давно я не куштував нічого смачненького!» Мешканці Піднебесної лякалися тоді ще більше. Всі гадали, що дракон схотів поїсти людського м'яса. Та імператор Ху збагнув, як слід діяти. Адже він був розумним правителем, хоч і не надто хоробрим. Ху наказав іти до великого мудреця Фу Ци і запитати його, як подолати таку біду. Так і вчинили. Прийшли до Фу Ци імператорські вельможі, прийшли й прості люди, яких зустріли посланці дорогою. Всі оточили мудреця і почали одночасно розповідати про біду, яка прилетіла до їхнього краю. Фу Ци уважно слухав людей, а потім підняв руку. Всі замовкли, і мудрець сказав: «Я нічого не розумію, адже ви говорите всі разом. Нехай хтось один із вас розповість мені, в чому річ». Тоді наперед вийшов найповажніший, найгладкіший чиновник на ім'я Ван. Промимрив лише одне слово – дракон. І розплакався. Зрозумів Фу Ци. «В нашій країні з'явився страшний дракон, і ви не знаєте, як його позбутися». Всі радісно закивали головами, дивуючись мудрості самітника. А Фу Ци подумав і сказав: «У стародавній книзі «Правил шляху» є запис про те, як саме боротися із зеленими драконами. Для початку якомусь сміливцеві слід узяти пелюстки сливи і піти в далекі гори Наньшань до витоків Білої ріки. В її чистих водах живе велетенська саламандра. Ту чарівну істоту потрібно почастувати пелюстками сливи, адже вона любить їх найбільше у світі. Саламандра й розповість, як перемогти дракона. Так написано в книзі». До саламандри зголосився йти відомий вояк-герой Яо, який уславив своє ім'я у битвах за батьківщину. Казали, що цей сміливець нічого не боїться, навіть уколів у лікаря. От і пішов Яо у далекі гори Наньшань. А може Тяньшань, а може Женьшень? Ця історія трапилася так давно, що назву гір ніхто достеменно не пам'ятає. Як би там не було, йшов він, йшов і знайшов нарешті витік Білої ріки. Сів воїн біля води і розгорнув на прибережному камені торбинку із зібраними сливовими пелюстками. Вони були ще зовсім свіжими. Раптом спотіжка визирнула плеската голова саламандри, а за нею випірнула і вся істота. Вона мовчки заходилася злизувати пелюстки. Потім зітхнула і сказала: «А попити в тебе щось є?» «Навіщо тобі пити?» – здивувався Яо. «Ти ж у воді живеш». «І то правда», – погодилася саламандра. «Бачу, що у Піднебесній знову з'явився дракон. Адже лише коли прилітає ця потвора, люди приносять мені гостинця». «Але як здолати дракона, шановна саламандро?» «Дуже просто. Про це написано на шовковій тканині, що лежить у цій скрині з дорогоцінного каменю нефриту. Повертайся до людей, і там ви всі прочитаєте секрет дракона». І саламандра витягла з-під води чудову кам'яну скриньку. Зрадівши, вояк Яо подякував рятівниці, взяв скриньку і подався додому до людей, які чекали на нього. Весело зустрів народ сміливця Яо, бо він приніс чарівну скриньку, в якій було щось таке, що назавжди мало віднадити страшного дракона від земель Піднебесної. «Дайте, дайте скриньку мені!» – замахав руками чиновник Ван. «Я маю її відкрити!» Дали Ванові скриньку, але він не зміг зрушити з місця її кришку. Аж тут хтось звернув увагу на напис, який прикрашав нефритовий камінь. Там було написано, що скриньку відкриє лише дитина. І саме та, яка найбільше любить свою маму. Почали люди думати, чи є така дитина. Згадали всіх бешкетників, усіх шайби голів, адже їх пам'ятають найкраще.
Нарешті одна літня жінка назвала ім'я дівчинки – Сянь. Вона жила сама з молодою мамою в долині за рисовими полями біля підніжжя мальовничих пагорбів, укритих бамбуковим лісом. Покликали маленьку Сянь, завжди усміхнену і вічливу. Вона прийшла, привіталася. Люди запропонували їй відкрити нефритову скриньку. «Добре», – погодилася дівчинка і раптом легко підняла кришку з важкого каменю. Радісний вигук полинув над юрбою. Всі вітали дівча, яке щиро любила завжди трохи втомлену, але лагідну жінку, просто тому, що та була її мамою. «Що там написано на шовковій тканині?» – поспішав дізнатися вояк Яо. Сянь уважно прочитала гарні іерогліфи, які розповідали таємницю. «Ви ж, мабуть, знаєте, що на Сході багато народів пишуть не буквами, а такими знаками, іерогліфами, які можуть позначати цілі слова і вивчити їх набагато складніше за абетку». «Дракон безпечний для того, хто його не боїться», – прочитала Сянь у голос. «Він може накинутися лише на боягуза». «Але як його не боятися?» – розгубився чиновник Ван. «У нього ж такі зуби, вогонь з пащі, кігті». «А по-моєму, дракон тільки вдає з себе страшного звіра», – зауважила Сянь. «Адже він нічого лихого не заподіяв». Усі замислилися. І справді, дракон літав, гарчав, полум'я пускав, але нічого поганого нікому не зробив. Навіть жодної курки не вкрав. Як тут бути? «Я піду до тієї істоти», – сказала Сянь, – «і потоваришую з нею». «Ні», – злякався Ван, – «давай спочатку спитаємо поради у Фуці». «Ну, що тут скажеш?» Пішли всі знову до Фуці, а мудрець наче чекав на них. «Знаю, знаю, чому ви прийшли знову. Ви хочете, щоб я назвав сміливця, який піде і переможе дракона?» «А от і ні», – усміхнулася Сянь. «Дракона не слід боятися, тоді він буде зовсім безпечним. І аж ніяк не треба його перемагати в бою». «Он воно що!» – здивувався мудрець. «І ти, Сянь, хочеш першою заприятелювати з драконом?» «Так», – сказала Сянь, – «я його не боюся». «Ну, тоді я піду з тобою, погляну на таке диво», – вирішив Фуці. «Але візьми зеленому гостинцю сливових пелюсток, адже дракон – далекий родич велетенської саламандри, і вони йому неодмінно будуть до смаку». Люди збагнули, що коли сам Фуці йде зі своїх гір у долину, а маленька дівчинка Сянь не боїться дракона, то їм просто сором тремтіти перед цією великою зеленою ящеркою. Ви запитаєте, а що ж було далі? А далі Сянь підійшла до дракона, який саме відпочивав, бо крила його втомилися літати. Позаду неї про всяк випадок стояв сміливий вояк Яо, адже він чудовиськ ніколи не боявся, хіба що дуже великих. Дівчинка простягнула драконові пелюстки. Той здивовано глянув на Сянь і воїна, понюхав пелюстки та із задоволенням з'їв їх. Потім почухав пазуром за вухом і тихо прогарчав. «Смачно, дякую». Сянь та Яо розсміялися, і всі люди усміхнулися і зрозуміли, що дракон просто хотів, аби на нього звернули увагу і вшанували. Навіть чиновник Ван усміхнувся і щодуху помчав у палац до імператора Ху пояснити, що дракон приручений вірним народом імператора, і відтепер господареві Піднебесної не слід його боятися. А дракон згодом став охороняти країну від усіякої нечисті. Дружив він, зрозуміло, найбільше із Сянь, а шанував найщиріше мудреця Фуці і часто вів із ним дуже розумні розмови. З тих далеких часів у Піднебесній великих паперових драконів можна побачити на всіх святах.